Самий прогноз синоптичний – це вершина айсбергу. А до того працює багато метеорологів, гідрологів, які дають щотри години нашій метеостанції інформацію про вітер, про опади, про температуру і багато інших даних. Тому, скажімо так, 5% – це є синоптичні прогнози, які працюють синоптики, а остальне – це йде робота, чорнова робота, які працюють наші станції, наші техніки, метеорологи. Серед них Олена Липка, яка у гідрометеослужбі працює 50 років. Тепер жартує, роботи поменшало, бо раніше обслуговували польоти літаків. За півстоліття пам'ятає на Тернопіллі і пилові бурі, і вітер у 35 метрів на секунду. Свою роботу вважає вкрай відповідальною. Всі люди, та що вони там роблять, та що? Вони б не поспали ночі. Я зараз маю безсонні ночі, тому що кожні 3 години вставай, йди на вулицю, спостерігай, записуй. І нічого не можна спізнюватися, ні на хвилинку. В 00 повинна передати телеграму. І так по сьогоднішній день. Цьогорічна тема Всесвітнього метеорологічного дня 23 березня звучить так – спостереження за погодою для захисту життя і майна. Служби Тернопільщини, які цим займаються безпосередньо, стверджують – запобігати нещастям і важким наслідкам стихії їм допомагають якісні прогнози фахівців Тернопільського обласного гідрометеоцентру. Завдяки їхнім вчасним інформуванням, ці стихії, негаразди, які проходять в області протягом зимового періоду та і літнього періоду, ми маємо змогу попередити населення, наших мешканців і всі служби, для того, щоб було хоча б доба-дві. На сьогоднішній день служба настільки професійно працює, що ми і точна інформація надходить, що ми маємо в запасі до трьох доби. Якщо синоптична служба скаже за день, за два, ми зможемо підготувати всі свої сили і засоби і вчасно відреагувати, допомогти населенню. Обласний центр з гідрометеорології і обласне управління водних ресурсів – це дві служби, які безпосередньо зв'язані між собою, тому що за прогнозами здійснюється попередження шкідливої дії вод, виконуються роботи по захисту сільських населених пунктів. І ми тісно координуємо дотримання рівнів води в річках, це ж вони надають інформацію гідрометцентру. І ми вживаємо попереджувальні заходи, відновлені заходи. Аби прогноз погоди був якнайточнішим, фахівці докладають всіх зусиль, каже керівник обласного гідрометеоцентру. І шкодує, що українські синоптики поки не мають такого ж обладнання, як їх колеги у світі. Сучасний світ, Європа оснащені більш приладами. Це і доплерські локатори, які дають можливість більшого і точнішого робити точкові прогнози. Тому, якщо вважати так, зокрема в Польщі, то наша служба трохи відстає від країн Європейського Союзу, не говорити вже про Сполучені Штати Америки.